Екс-губернатор Одеської області намагається повернутися у велику політику. Максим Куций пройшов до списків кандидатів на посаду директора Бюро економічної безпеки. Крім нього, до конкурсу допущені ще 47 учасників, серед яких екс-нардеп Микола Катеринчук та голова фіскальної служби Вадим Мельник. Нагадаю, що Максим Куций був головою Одеської облдержадміністрації з жовтня 2019 до листопада минулого року. Вже в січні 2020 року в ЗМІ з'явилася інформація про те, що йому загрожує відставка у зв'язку з незадовільною роботою. Згодом губернатора звинувачували у нездатності вирішити ситуацію із затонулим танкером «Делфі». Також є версія, що Максима Куцого звільнили через низький результат «Слуги народу» на виборах 25 жовтня минулого року.